Привіт, друзі! Вітаю всіх, хто вивчає курс освітньої історії в 11 класі. З вами Віталій Василенко, і темою нашого уроку є освітні системи. Університети як автономні осередки науки і освіти. Тож, вперед до минулого. Освітні системи. Система освіти одна з найважливіших сфер діяльності держави, оскільки завдяки їй формується майбутнє. Обов'язкове навчання дітей шкільного віку закріплено в законодавстві більшості країн світу. Парламенти ухвалюють закони, які регламентують освітній рівень, гарантований державою. В одних країнах це обов'язкове початкове навчання, а в інших дев'ятирічне. У найпередовіших загальна середня освіта. Рівень розвитку освітніх систем вимірюється і порівнюється. Так кожні три роки програма міжнародного оцінювання учнів проводить оцінку освітніх програм у всьому світі: тест вимірює знання та навички читання, математики. Та природничих наук у 15-річних дітей у більш ніж 70 країнах. Наведемо декілька прикладів найбільш успішних освітніх систем за 2017 рік. Канадська освітня система: Канадській освіті властивий децентралізований характер. Кожна провінція і територія має контроль над навчальною програмою. У Канаді доволі жорсткі вимоги до вчителів та навчальних програм. Фінська освітня модель надає школі право обирати власні навчальні матеріали. Вчителі повинні мати ступінь магістра. Вчителі мають велику академічну свободу у виборі методів та практик навчання. Японська система освіти готує школярів до майбутнього працевлаштування та участі у житті суспільства. У Японії націлюють дітей добиватися результатів. Японський навчальний план відрізняється суворістю і щільністю та зосередженням на практичних заняттях. У 2000 році освітня модель Польщі отримала оцінку нижче середньої. Проте завдяки успішним реформам вже у 2012 році Польща увійшла до 10 кращих освітніх систем світу. Цьому сприяло покращенні підготовки вчителів, які мають опанувати теоретичні знання та здобути навички використання інтерактивних. Та інформаційно-комунікаційних технологій. Крім того, у Польщі запроваджена нова модель розробки та відбору підручників, у якій головна роль належить вчителю. Шкільна освіта відіграє ключову роль у формуванні ефективної університетської вищої освіти, про яку і поговоримо більш детально. Університети як автономні осередки науки та освіти. Автономія університетів є однією із найстаріших форм самоврядування. Дана традиція відома ще середньовіччя. Це сприяло перетворенню університетів у найбільш вагомі чинники суспільного наукового прогресу. Залежно від історичних та культурних особливостей розглядають кілька моделей розвитку університетів. Німецька університетська традиція передбачає, що освіта має бути налаштована на пізнання повноти знань та осягнення істини. Університет має вчити мислити, а не освоювати нову професію. Для університетської освіти Німеччини характерним є поєднання навчання і наукових досліджень. Згідно з англійською моделлю, університет має сприяти пізнанню задля осягнення істини. Від німецької моделі його різнить насамперед виокремлення навчання від наукових досліджень, а також переконання, що університет має займатися навчанням і вихованням доброї та мудрої людини. Відповідно до американської концепції університету. Обов'язковим є тісне поєднання навчання і наукових досліджень, в глибокому переконанні, що лише викладачі, які ведуть наукові дослідження, мають достатній потенціал творчості, щоб забезпечити інтелектуальний розвиток молоді, яку вони навчають в університеті. Університет має бути місцем, де завершується навчання теорії, яка розуміється як засіб розвитку цивілізації. Відповідно до французької концепції, різко відмінної від вишезгаданих. Університет розуміється як місце навчання спеціалістів для державної служби. Жодна з поданих моделей не реалізована повністю. Українська традиція вищої освіти, виходячи з базових характеристик європейських систем, більшою мірою це німецька та англійська, мала також свої особливості, зокрема, це сильна гуманітарна спрямованість. Розвиток літератури, образотворчого мистецтва, архітектури, музики, театру, кіно і спорту. Тенденції, що домінують. Основними течіями в літературі другої половини ХХ століття були реалізм і модернізм. Суспільно-політичне піднесення перших повоєнних років привело до посилення реалістичних традицій, зокрема у літературі. Реалістична література позначена психологізмом, морально-етичною проблематикою, усвідомленням антагонізмів сучасної цивілізації посіла пріоритетне місце після війни. Важливе місце в літературі реалістичного напряму посідають письменники США Вільям Фолкнер Джон Стейнбек. Особливим явищем став міфологічний реалізм, представником якого є латиноамериканський письменник Габріел Гарсія Маркес. Центральне місце в модернізмі цього періоду посідає екзистенціалізм, що вийшов за межі суворої реальності і став світовідчуттям нерідко надзвичайно життєвим та емоційним. Найскривіші представники цього напряму це Жан-Поль Сартер та Альбер Камю. Та найбільшою популярністю в повоєнні роки користувалися жанри масової культури, зокрема, детектив і фантастика. Письменники і письменниці різних літературних напрямів випробовують себе в детективному жанрі. Справжніми королями детективу стали англійська письменниця Агата Крісті та французький письменник Жорж Сіменон. В епоху бурливого розвитку науково-технічної революції важливе значення має розвиток такого напряму в літературі, як наукова фантастика. Отже, літературний процес другої половини ХХ століття вирізнявся різноманіттям течій і стилів, багатобарністю письменницьких пошуків, глибиною та значущістю порушених тем, значним впливом на життя суспільства. Своєрідним феноменом кінця 20-го початку 21-го століття став бум масової літератури факту, сенсаційно історичної та псевдобіографічної публіцистики. Основні течії в образотворчому мистецтві з-поміж усієї строкатості і розмаїтості течій у повоєнному мистецтві вирізняються дві основні соціальний реалізм та абстракціонізм. Художники реалістичного напряму прагнули максимальної узагальненості образів своїх картин. Та чию повоєнного абстракціонізму можна поділити на три великі групи. Перша з них абстрактний експресіонізм. Засновником його став американець Джексон Поллок. Наприкінці 1950-х, на початку 1960-х років, у світовому мистецтві виникли нові стилі: поп- поп-арт – популярне мистецтво та оп-арт оптичне мистецтво. У повоєнні роки продовжував розвиватися сюрреалізм, в основі якого лишить переконання, що мистецтво покликане зображати насамперед не навколишню дійсність, а власний духовний світ художника стан його душі. Найяскравішим представником цього напрямку став іспанець Сальвадор Далі. Найвідоміший французький художник, іспанець за походженням Пабло Пікассо, ім'ям якого пов'язана ціла епоха в сучасному мистецтві, активно працював і в повоєнні роки. З 1970-х років розпочалася нова епоха у світовому мистецтві, яку називають постмодернізмом. Ця епоха ознаменувалася прагненням мистецтва повернутися до реального світу. Особливе місце в цьому процесі посідає гіперреалізм або фотореалізм мистецтво, що буквально імітує реальні сцени і предмети з фотографічною точністю. Музика. Для музики другої половини ХХ століття був притаманний. Поділ на елітарну та масову. Головною відмінною рисою масової культури, порівняно з елітарною, що орієнтується на смаки обраної публіки, є свідома ставка на середнього масового споживача. Основними напрями масової музики стали рок-музика і джаз. У 1954 році вийшла перша платівка майбутнього короля рок-н-ролу Елвіса Преслі. Для творчості якого були притаманні, прості позбавлені глибокого змісту, солодкі мелодії та інтимний характер виконання. У 1960-х роках з'явилися легендарні гурти Beatles і Rolling Stones. Бітлз оспівували любов, протестували проти війни у В'єтнамі, вимагали повернення Ірландії ірландцям, збирали гроші для жителів Бангладеш. У рок-музиці розвивались і розвиваються інші напрямки: – панк-рок, брейк, рок-метал – хард-рок та інші. Найвідомішими естрадними співаками-співачками в 1970-х-1980-х роках були Мірей Матьє, Шарль Азнавур, Патрісія Кас, Ансамбль Абба. У наступні десятиріччя суперзірками естради були Майкл Джексон, Мадонна, Квін, Стінг, Леді Гага, Ансамбль Spice Girls та деякі інші. Всесвітню славу мали і оперні співаки та співачки Лучано Паваротті. Пласідо Домінго, Монсерат Кабальє та Анатолій Солов'яненко. Театр і кіно. У повоєнні роки театральне мистецтво переживало не найкращі часи, тому що увагу глядацької аудиторії притягав більш доступний і видовищний кінематограф, а потім і телебачення. За цих умов для повернення глядачів у театральні зали величезну роботу здійснили драматурги та театральні режисери, які піднесли проблеми цінності внутрішнього світу людини. Його неповторності, відповідальності кожного і кожної за те добро і зло, яке вони вчинили. У другій половині ХХ століття театр поділяють на масовий та елітарний. Театр залишається ареною сміливих несподіваних експериментів, що змінюють наше уявлення про театр як про дійство, де актор і глядач розділені сценою. Кіно другої половини ХХ століття розвивалося в руслі основних художніх напрямків цього часу. Але кожний національний кінематограф мав свої особливості. З іменами Роселіні, Вісконті, Антоніоні, Феліні пов'язаний розкіт філософського поетичного кінематографа, дослідження психологічних і соціальних мотивів поведінки сучасної людини. Французьке кіномистецтво є одним з найповажніших у світі. З поміж французьких режисерів найвідоміші це Жан-Люк Годар, Люк Бессон та інші. Популярні актори і акторки Жан Рено, Ален Делон, Жан-Поль Бальмондо, П'єр Рішар, Одрі Тоту, Софі Марсо, Крістіан Клав'є. Американське кіно з центром у Голівуді значною мірою було комерціалізовано. Режисери знімали фільми, які подобались глядачам, і мали гарні касові збори. Це переважно бойовики, мелодрами, пізніше фільми жахів, трилери фентезі. Водночас у Голлівуді працювало багато видатних режисерів, які підіймали у своїх картинах соціально болючі та соціально значущі теми, зокрема, Стівен Спілберг, Джеймс Кемерон, Стенлі Кубрик, Олівер Стоун та інші. Про українське кіно ви дізнаєтесь більш детально вже на уроках історії України. Індійська кіноіндустрія є найбільшою у світі, а її головний центр, майданчик, міститься у Болівуді в мегаполісі Мумбаї. Болівуд найбільша кінофабрика світу. За рік тисяча фільмів і 3,5 мільярди проданих квитків. Голівуд відстає на 1 мільярд. Індійське кіно має величезну кількість своїх шанувальників у всьому світі. Інший погляд на світ, інші ракурси, ритми і динаміку відкриває західному глядачеві азійський кінематограф. Перш за все, кінематограф Японії, Китаю, Кореї, Гонконгу та інших, який переживає зараз справжній бум. Японське кіномистецтво нині представлено у світі мультфільмами, зробленими у стилі аніме. Цей вид кінематографа заразив своєю фантастичністю все молоде покоління. За останнє десятиріччя ХХ століття світове кіно не втрачало творчого потенціалу. Про це засвідчили фільми Еміра Кустуриці, Такесі Кітано, Пітера Грінуея, Ларса Фонтрієра та інших. Крім того, телебачення активно перехоплює пальму першості у традиційного кіно. Оскільки стало невіддільною частиною побуту кожної родини. Герої телесеріалів, що розтягуються на довгі місяці та роки, сприймаються як гарні друзі, за життям яких глядачі стежать з увагою та співчуттям. Архітектура функціоналізм став практично основним архітектурним напрямом кінця ХХ, початку ХХІ століття. Для нього характерний принцип, відповідно до якого архітектурну форму визначають функції, призначення вашого будинку. Ще одним напрямом архітектурі повоєнного часу стала органічна архітектура, що пропагує зв'язок із природою, звернення до людської індивідуальності. Одним із прикладів органічної архітектури є будинок Сіднейської опери в столиці Австралії. Виник також стиль хай-тек – висока технологія, що полягає у створенні технічних конструкцій і багатоярусних галерей. З останніх десятиріч ХХ століття поступового поширення в архітектури почав набувати такий своєрідний стиль як деконструктивізм, покликаний в образній формі відбивати складність сучасного світу з його моральними та екологічними проблемами. Спорт. Сучасний спорт як одна із форм соціального прояву фізичної культури є суспільно вагомим явищем, яке саморозвивається. В основі механізму самоорганізації цього соціального інституту лежить діяльність людей щодо задоволення як індивідуальних потреб у самовираженні, що досягаються в ході змагальної діяльності, яка організовується на основі їхньої тілесності, так і суспільних потреб у різноманітних видовищах. Таким чином, друга половина ХХ століття характеризується кардинальними змінами не тільки в громадському житті, а й у розвитку культури. Нові естетичні принципи, нова стилістика. Пластика, принципова нова організація художньої реальності ось характерні ознаки розвитку мистецтва другої половини ХХ, початку ХХІ століття. Оскільки матеріал нашого сьогоднішнього уроку дуже і дуже насичений, пропонує вести невеликий схематичний конспект. А щоб краще засвоїти тему нашого уроку, визначити найважливіші події та поняття, обов'язково скористайтесь конспектом. Перевірити свої знання вам допоможуть тести. Пам'ятайте, історія це найкраща вчителька життя. Не повторюйте її помилок. До зустрічі!